сьогодні робимо третій фестиваль 3D-друку і робототехніки. Ми робимо його в Національному авіаційному університеті, тепер вже Київський авіаційний інститут. Інститут зараз проходить реорганізацію, з'являються нові програми, нові фахівці, нові керівники, науковці і прекрасні люди, які працюють вже тут багато років, небайдужі. І нам би хотілося з ними налагодити співпрацю і показати, як адитивні технології можуть допомогти нам в розвитку наших ключових пріоритетних напрямків в інституті. Я навчаюся в Національному авіаційному університеті на факультеті аеронавігації, електроніки та телекомунікації. І що я бажаю, щоб студенти сюди приходили. Ти знаходиш, по-перше, себе, тому що ти знайомишся з людьми, вони розказують про цікаві речі, і ти захоплюєшся цими речами і разом з ними продовжуєш якось рухатись. Я вважаю, що взагалі тема 3D-друку чи ПУ-обробки, вона дуже актуальна, вона в Україні зараз взагалі як ніколи. Мені дуже шкода, що вона не розвивалась раніше так. Тому що я приймав участь у всіх цих заходах, у всіх мейкер-фейрах. Я вважаю, що це треба нести в маси, 3D-друк, воно це дуже важливо. І сьогодні я розказав про ціноутворення у цих всіх сервісах, я розказав, які матеріали треба використовувати, які вам треба ресурси для цього, які потрібні технічні засоби, які треба знання. Нам дуже приємно, що майже кожні вихідні ми збираємо в себе спільноту інженерів, спільноту мейкерів, спільноту виробників, підприємців, представників оборонної індустрії, представників цивільних підприємств. Тому якщо ви хочете щось проводити в НАО або дружити з НАО, партнерити з НАО, будь ласка, приходьте.